Жінки-медики зобов'язані стати на військовий облік у територіальних центрах комплектування. І з 1 жовтня розпочалася реєстрація жінок, які мають медичну освіту чи працюють медиками. Усі жінки, які підпадають під цю категорію, включно із матерями в декреті чи вагітними жінками, мають стати на облік. Для цього потрібно прийти в ТЦК, написати заяву та надати необхідні документи. Водночас, жодну жінку не можуть мобілізувати без її згоди. До речі, постановка на облік жодним чином не впливає на можливість жінок безперешкодно виїжджати за кордон. Ще з минулого року Верховна Рада України ухвалила зміни до статті 1 Закону про військовий обов'язок і військову службу. Це стосується жінок з медичною та фармацевтичною освітою з 18 до 60 років. Вони мають прийти до територіальних центрів комплектування та стати на облік. Це медсестри, фельдшери, лікарі, стоматологи, акушери. Із собою необхідно мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, диплом, довідку з місця роботи, якщо жінки працюють офіційно. Також необхідно принести з собою свідоцтво про шлюб, якщо воно є, свідоцтво про народження дітей, декілька фотокарток розміру 3×4, вже заяву про взяття на військовий облік пишеться на місці. Вона пишеться на місці в територіальному центрі. Військовий облік – це не мобілізація. На даний момент жінок до армії призивають виключно на добровільній основі, за їхнім бажанням.